Продовжуємо вивчення генетики. До складу генотипу організму входить велика кількість генів, що функціонують і взаємодіють як цілісна система. Відношення між генами і ознаками досить складне. В організмі не завжди один ген визначає тільки одну ознаку. І навпаки, одна ознака не завжди визначається тільки одним геном. Часто один ген сприяє прояву декількох ознак відразу. І навпаки. Розрізняють дві основні групи взаємодії генів. Взаємодія між алельними генами та взаємодія між неалельними генами. Сьогодні ми розглянемо перший тип взаємодій. Отже, нагадую вам, що алельні гени – це гени, що розміщені в однакових локусах гомологічних хромосом. І між такими генами можливі наступні взаємодії – повне домінування, неповне домінування, кодомінування, наддомінування, множинний алелізм та успадкування летальних алелей. Повне домінування – це форма взаємодії, яка вперше описана Менделем. Суть його полягає в тому, що у гетерозиготного організму прояв одного з алелей домінує над проявом іншого, і у фенотипі гетерозигот не проявляється. Таку взаємодію ми вже прослідковували на прикладі забарвлення насінин гороху посівного. Отже, А велика – це ген жовтого кольору насінин, А мала – ген зеленого кольору насінин. І при схрещуванні гомозиготних домінантних особин із жовтим кольором насінин, із рецесивними гомозиготами зеленим кольором насінин, в результаті всі гібриди першого покоління, про що нам говорить перший закон Менделя, буде одноманітним, і всі насінинки будуть жовтого кольору. Тобто 100% однакові за генотипом і 100% із жовтим забарвленням насінин за фенотипом. При схрещуванні гетерозигот, які за фенотипом мають горошини жовтого кольору, у гібридів другого покоління спостерігається розщеплення і з'являються насінини зеленого кольору, оскільки сходяться докупи два рецесивних гени, що і будуть визначати фенотипову таку ознаку. А гібриди з генотипами А велика А велика і А велика А мала однакові, оскільки ген А велика пригнічує повністю прояв іншої ознаки. Аналогічно успадковується і колір очей у людини. Караокість – домінантна ознака, блакитноокість – рецесивна. При схрещуванні домінантних і рецесивних гомозигот всі нащадки будуть знову ж таки мати карі очі. Закон одноманітності гібридів першого покоління Менделя справджується. При схрещуванні гетерозиготних особин, які мають коричневий колір очей, 75% нащадків матимуть карі очі, і 25% – блакитні очі. По-іншому успадковуються ознаки при неповному домінуванні, коли у гібридів з'являються проміжні ознаки порівняно з батьківськими. Так, у рослин нічної красуні або мірабілісу домінує червоне забарвлення квітів. Білий є рецесивною ознакою. При схрещуванні домінантної і рецесивної гомозигот із червоними та білими квітами всі гібриди першого покоління виявляються одноманітними. Якщо б справжувався перший закон Менделя – про повне домінування ми отримали б усі квіти червоного кольору. Тут же проявляється проміжна ознака, і 100% всі гібриди першого покоління будуть за фенотипом із рожевим забарвленням квітів. Якщо схрестити між собою гібриди, отримані у першому схрещуванні, які мають рожеве забарвлення квітів, то у нащадків буде проявлятися уже три фенотипи. Будуть з'являтися попередні фенотипи батьківських форм з червоним забарвленням квітів, домінантна гомозигота, а також рожеві і білі квіти.
за фенотипом розщеплення 1 до 2 до 1. У природі неповне домінування є поширеним явищем. Наприклад, кучерявість волосся – кучеряве, пряме, проміжна ознака хвилясти. Колір оперення курей – чорний, білий, проміжна ознака зозулястий. Колір шерсті морських свинок – коричневий, білий, проміжна ознака кавовий. Наступний тип взаємодії алельних генів – це кодомінування. Це явище, при якому жоден із двох алелей не домінує над іншим. У гетерозиготному стані вони обидва виявляють свій вплив у вигляді появи нової ознаки. Так, у людей гени і А, і Б, що визначають групи крові, є між собою кодомінантними, а ген І0 є рецесивним. Кожен із генів і А та і Б кодує прояв аглютиногенів на поверхні еритроцитів. Ген і А кодує аглютиноген А. Генотип особин з другою групою крові таким чином буде і А, і 0 або і А, і А. Ген і Б кодує аглютиноген Б. Генотип особин з третьою групою крові буде і Б, і 0 або і Б, і Б. Якщо ж два гени і А та і Б зустрічаються, то вони будуть детермінувати появу четвертої групи крові і наявність на еритроцитах обох аглютиногенів А і Б. Тобто у гетерозигот гени і А та і Б проявляються обидва, і жоден із них не пригнічує дію іншого. Так, наприклад, якщо жінка гетерозиготна і має другу групу крові, одружена із чоловіком гетерозиготним із третьою групою крові, то з якою ж групою крові слід очікувати нащадків? Виявляється, що буде спостерігатися розщеплення і у гібридів першого покоління будуть спостерігатись усі групи крові – четверта, друга, третя та перша. Множинний алелізм або множинна дія генів – це наступний вид взаємодії алельних генів. В процесі мутації ген може змінюватись і не один раз, і по-різному впливати на розвиток однієї і тієї ж ознаки. Виникає ціла серія алелей. Прикладом може служити забарвлення хутра кроликів. Ген «це велика» обумовлює утворення пігменту меланіну і, відповідно, чорного кольору. Рецесивний ген «це мала» – відсутність пігменту, тому рецесивні гомозиготи є альбіносами. Але ген рецесивний «це» може змінюватись і утворювати серію алельних генів, які позначаються додатковими літерами. Ці позначки перед вами на екрані. Це А, це H, це H. І вони розподіляються між собою у такій послідовності. Це H, це H, це А. Якщо, наприклад, схрестити дві особини – шиншилу і альбіноса, то у гібридів першого покоління буде спостерігатися колір хутра дещо світліший за шиншилу, тобто світлий шиншила 100% за генотипом та фенотипом. Якщо схрестити між собою кроликів із світлим забарвленням світлих шиншил, то ми будемо спостерігати розщеплення за фенотипом, і гібриди другого покоління будуть матимуть такі кольори шерсті – шиншила, дві світлі шиншила та альбінос. Розщеплення 1 до 2 до 1. Як бачимо, комбінація різних генів сприяє прояву різного кольору хутра. Наддомінування – та
Такий тип взаємодії алельних генів, при якому домінантна алель не має сильніший фенотипний прояв, ніж у гомозиготі. Так, наприклад, ген С обумовлює форму еритроцитів. Домінує нормальний ген, а алельний ген рецесивний, він мутантний. У рецесивні гомозиготи страждають на захворювання на серпоподібну клітинну анемію, від якої гинуть уже в дитячому віці. Але в Африці, де поширена малярія, є люди з трьома генотипами, і більша частина із них – гетерозиготи. Збереження смертельного гена С підвищує стійкість до малярії у гетерозигот. Таким чином, при схрещуванні гетерозигот із трьох отриманих генотипів домінантні гомозиготи з нормальною формою еритроцитів, але вони будуть незахищені від малярії. Гетерозиготи будуть стійкі до малярії і будуть мати нормальну форму еритроцитів. А от рецесивні гомозиготи, хоч і стійкі до малярії, та будуть мати серпоподібну клітинну анемію. І у дитячому віці такі особи не гинуть. За таким самим принципом успадковується тривалість життя дрозофіл. Домінантна гомозигота – нормальна тривалість життя. Гетерозиготний організм має подовжену тривалість життя, а рецесивні гомозиготи – нежиттєздатні. При успадкуванні летальних алелей домінантні або рецесивні гомозиготи найчастіше гинуть, ще не з'явившись на світ. Так успадковується, до прикладу, колір шерсті мишей. Серед мишей зустрічаються сірі та жовті особини. При схрещуванні сірих мишей завжди виходить сіре потомство. А при схрещуванні жовтих мишей одна третина виявляється сірою, а дві третини – жовті. Отже, жовті миші є гетерозиготами, і жовтий колір домінує. Але результати схрещувань гетерозиготи відрізняються від відношення Менделя. Це дозволяє припустити, що домінантні гомозиготи не виживають. Прослідковуємо схрещення. При схрещуванні гетерозигот, які мають жовте забарвлення хутра, спостерігається розщеплення 1:2:1. Але, як бачимо, домінантні гомозиготи жовтого кольору гинуть. Це підтверджується дослідами. При розтині вагітних жовтих самок, схрещених із жовтими самцями, в їхніх матках було знайдено мертві жовті плоди. Якщо ж схрестити між собою гетерозиготу та рецесивного гомозиготу, то всі особи не будуть життєздатними, тому що спостерігається розщеплення 1:1 як за фенотипом, так і генотипом.